останні роки у Дніпрі відбулося багато змін. Це були як позитивні, так і негативні явища. Що саме змінилося у місті та як дніпряни до цього ставляться, пропоную послухати просто зараз. Дніпр змінився в лучшу сторону. Мені подобається, що дороги і во дворах, і це саме, і так от трасу підремонтували. Зробили дуже добре во дворах. Насадили, я знаю, от на тополі такі хвойні дерев'я і ці самі кльони насадили, заборчики зробили, оградили тим різні палісаднички. Так що змінився в лучшу сторону. Надіємося, що ще краще буде. Ну, скажімо так, воно як би в лучшу сторону, але всі ці пробки і все вже настільки надоїли, що воно якраз сводиться все к нулю. Тобто, ну, якщо б це все було, як би, ділося як положено, нормально, і за все одразу не хватались, а, наприклад, взялись зробити мост, довели до ума. Ну, одним словом, як би, щоб це по-разному було. А коли воно, як говориться, за двома зайцями погонишся, а тут, мабуть, не за двома погналися, а за десятью, і зрозуміло, що воно всім вже надоїло. Ну, я вважаю, моє мнение, що в лучшу сторону, що нельзя сказати, що все хуже, що делается для города, що город постепенно розвивається в лучшую сторону. Не все сразу, но постепенно он скоро станет одним из лучших городов. Город хуже. Почему? Набережную вообще не подметают. Тут аллейку одну подметают из мусорников, забирают мусор. А здесь вообще никто не метет ничего. Здесь грязь какая, посмотрите. Раньше вот это прибирали, было чистенько. Машина смывала. Было чисто, прекрасно. Я живу рядом. Хуже стало. Ну, если честно, в связи с постройкой моста, с его реставрированием, в последнее время ухудшилась ситуация с транспортной развязкой. Очень много машин на набережной по центру ходит. Из-за этого порой неудобно добираться. Например, в университет, вот я учусь в Нобеле, и получается проблематично довольно добираться. Я считаю, что состояние Днепропетровска изменилось в лучшую сторону. Потому что в любом случае, ну вот как я был раньше и как был здесь, ну, я не знаю, как сказать, ну, изменилось в лучшую сторону, в любом случае. Состояние дорог лучше стало. Ну и все остальное стало лучше.